друзі, в ефірі «Ранок» на каналі «Житомир». Сьогодні в прямому ефірі для вас працюватимуть Ігор Клайн і Надія Оленик. Доброго ранку, Житомирщина! Прокидайтеся, заварюйте свою каву, чай, робіть свій корисний сніданок і зустрічайте свій ранок разом з нами. Сьогодні впродовж дня ви дізнаєтесь дуже багато корисної інформації, тому налаштовуйте свої слухові апарати, зорові апарати на наш ефір. А саме, сьогодні дізнаєтесь про таке, які вправи можна робити при захворюванні ніг. Перукар-стиліст поділиться новими ідеями, як зробити таку ж прикольну чолочку, як у Надюші. Ви дізнаєтесь, який улюблений літній фрукт у житомирян.